Під пильним наглядом відеокамер в меморіальному сквері монтують опори для системи відеоспостереження. Наразі підрядники вже підвели електричні комунікації. Тут заплановано встановити 9 відеокамер в полі зору могили учасників АТО та меморіал загиблого майданівця Романа Гурика, а також поховання січових стрільців і учасників національно-визвольної боротьби. Всебічна увага до скверу спричинена випадками вандалізму, кажуть в ритуальній службі. Нещодавно невідомі пошкодили могили атовців. Аби запобігти подібним злочинам, за парком буде цілодобовий нагляд. За меморіалами спостерігатиме муніципальна варта в режимі онлайн. Комунальники стверджують, відеонагляд охоплює понад 70% території. Окрім того, до Станіславського некрополю регулярно навідуватимуться патрулі. Року ми провели тендер, виникло питання з заведенням постійного оживлення, бо окрім освітлення від міськсвітла, яке включалося тільки в вечірній час, іншого оживлення не було. Обленерго завело щиток додатковий, і на сьогоднішній день проводяться вже безпосередньо роботи по монтажу камер.